Перш за все, дякую за можливість виступити на такому науковому форумі. І приємно, думаю, висловлю спільну думку від директорів навчально-методичних центрів. Приємно було сьогодні чути і у виступі Нелі Григорівни, і у виступі Валентини Олександрівни про роль навчально-методичних центрів в наукових дослідженнях, в реформуванні професійної освіти. В свою чергу, хотілося б акцентувати увагу на результативних практиках партнерства Інституту професійної освіти Національної академії педагогічних наук і Навчально-методичного центру професійно-технічної освіти в Луганській області. Перш за все, хочу зазначити, що в умовах широкомасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України співпраця наукових методичних установ і закладів професійної освіти відіграє вирішальну роль у підготовці конкурентоспроможних і самозарадних фахівців, які необхідні як у воєнний час, так і для відновлення економіки України. Звичайно, всі ми розуміємо, що ситуація на національному ринку праці під час воєнного стану критично погіршилася, і внаслідок масового переміщення працездатних осіб з регіонів, постраждалих від бойових дій і виїзду біженців за кордон, а також мобілізацію робітників до військової служби. Але всупереч складним і трагічним подіям в державі в цілому та окупації Луганської області, починаючи ще з 2014 року, професійно-технічна освіта регіону продовжує виконувати свою основну функцію, а саме готувати якісних кваліфікованих робітників. Після 24 лютого 2022 року окупація Луганської області відбувалася досить стрімко, і протягом перших днів вторгнення бої точилися не лише на лінії розмежування з тимчасово окупованою частиною Луганщини, але і у середині області. Станом на початок 2023-2024 навчального року 10 закладів освіти, релокованих з окупованих територій Луганської області, продовжують свою діяльність на базі інших закладів професійної освіти у містах Хмельницької, Дніпропетровської, Черкаської, Криворізької та Полтавської областей. Звичайно, що освітній процес організовується переважно з використанням технологій дистанційного навчання, окрім професійно-практичної підготовки. Але зазначимо, що у зв'язку з повною втратою матеріально-технічної бази, навчально-методичного забезпечення, кадровими втратами заклади професійної освіти Луганської області потребують серйозної підтримки з боку як наукових, так і методичних установ, які здійснюють науково-методичний супровід освітнього процесу. Зв'язок між Інститутом професійної освіти та Навчально-методичним центром професійно-технічної освіти Луганської області вже давно базується на спільних цілях і завданнях, які стосуються вивчення і використання кращого зарубіжного і вітчизняного педагогічного досвіду, модернізації системи професійної освіти. Одним із напрямів, провідних напрямів співпраці двох установ є реалізація інноваційної освітньої діяльності на рівнях. Підтвердженням цього став організований під науковим керівництвом Інституту професійної освіти та методичним супроводом Навчально-методичного центру експеримент всеукраїнського рівня з теми «Організація професійного навчання учнівської молоді і дорослих, які проживають на тимчасово окупованій території та в населених пунктах на лінії зіткнення з використанням технологій дистанційного навчання на базі Золотівського професійного ліцею та Навчально-методичного центру професійно-технічної освіти у Луганській області», який реалізовувався в три етапи протягом 18-20 років. В рамках реалізації експерименту фахівцями лабораторії дистанційного професійного навчання інституту здійснювався технічний і консультативний супровід, створено систему технічної підготовки, використання технологій дистанційного навчання і налагоджено програмно-комплексне забезпечення освітнього процесу на платформі Moodle. Визначальним є те, що після початку воєнних дій
Та у зв'язку з релокацією закладів освіти Луганської області в більш безпечні регіони здобуті в ході експериментальної роботи результати у 2023 році повністю або частково було запроваджено у 80% закладів професійної освіти регіону. Перспективним з точки зору забезпечення повоєнного відновлення регіону є наукове дослідження, пов'язане з двома аспектами формування життєздатності деокупованих територій – енергетичною стабільністю і самозайнятістю населення. Через активні бойові дії, які тривають на території області з 2014 року, підконтрольна на той час українській владі частина Луганщини опинилася на так званому енергетичному острові, бо всі основні лінії електропередач залишилися на окупованій території. Проблему вирішувало відкриття підстанції «Кремінна», яка під час бойових дій у 2022 році була зруйнована. Одним із шляхів забезпечення енергетичної стабільності під час відновлення деокупованих територій можуть стати системи відновлювальної енергетики, а це, в свою чергу, потребуватиме якісно підготовлених економічно мобільних і мотивованих кваліфікованих кадрів, зокрема з професії майстер з монтажу та обслуговування систем відновлювальної енергетики. Дуже складно на сучасному етапі спрогнозувати, яким буде ринок праці на звільнених територіях. Необхідність у кваліфікованих кадрах, професійна діяльність яких пов'язана з відновленням зруйнованої інфраструктури, є очевидною. Можна констатувати, що ця сфера застосування набутої кваліфікації є зручною для відкриття власної справи, а визначений напрям наукового дослідження сприятиме реалізації дворівневої мети повноцінного відновлення деокупованих територій. Це забезпечення їх енергетичної стабільності і в той же час самозайнятість кваліфікованих робітників у соціальному середовищі, яке зазнаватиме колосальних трансформацій через свою перебудову. У межах партнерської взаємодії особлива увага зосереджується на підвищенні рівня професійної компетентності педагогічних працівників закладів професійної освіти Луганської області і забезпеченню їхнього неперервного професійного розвитку та зростання. Особливо відзначаємо підвищення кваліфікації з актуальних за тематикою 12 вибіркових навчальних курсів, що запропоновані інститутом. Особливо важливим напрямом спільної діяльності є впровадження результатів інноваційних наукових досліджень Інституту в практику роботи Центру і закладів професійної освіти Луганської області. У межах взаємодії акцентовано увагу на висвітленні результатів наукових досліджень під час проведення регіональних методичних заходів. Так, планом роботи центру протягом 2023 року передбачено опрацювання й опровадження в практичну діяльність продукції наукових досліджень інституту, а саме теоретичні і методичні основи консультування з молодіжного підприємства. У закладах професійно-технічної освіти, методичні основи розроблення та застосування екоорієнтованих педагогічних технологій у професійній підготовці майбутніх кваліфікованих робітників будівельної, аграрної галузі та сфери ресторанного господарства, застосування цифрових технологій у професійній підготовці майбутніх кваліфікованих робітників. Ретельному вивченню і опрацюванню методистами центру підлягає підготовлена інститутом навчальна і науково-методична література. Так, протягом 2023 року на засіданнях навчально-методичної ради та відповідних регіональних методичних комісій відбулося детальне опрацювання низки науково-практичних видань, зокрема, методичних посібників, консультування здобувачів професійної освіти з молодіжного підприємництва для повоєнного відновлення економіки України. Я не буду називати авторів з метою економії часу. Змішане навчання майбутніх кваліфікованих робітників у закладах професійної та професійно-технічної освіти у воєнний та повоєнний час. Державно-приватне партнерство у сфері професійної та професійно-технічної освіти для відновлення економіки України. Застосування цифрових технологій у професійній підготовці майбутніх кваліфікованих робітників у воєнний та повоєнний час.
а також практичних посібників молодіжних підприємництв в умовах воєнного стану, збірник освітніх кейсів із фізіології харчування та безпеки праці кухарів, тренінги для підготовки педагогічних працівників до застосування цифрових технологій у воєнний та повоєнний час, технології розвитку державно-приватного партнерства у сфері професійної та професійно-технічної освіти у повоєнний час, зарубіжний досвід розвитку публічно-приватного партнерства у сфері професійної освіти і навчання. Наукова підтримка інститутом закладів професійної освіти відбувається під час регіональних освітянських заходів, що особливо актуально зараз, коли майже вся територія області окупована, а педагогічні працівники розпорошені в різних куточках держави і за кордоном. Так, у період з 21 по 30 серпня 2023 року в дистанційному режимі для педагогічних працівників закладів професійної та фахової передвищої освіти в рамках серпневої конференції проведено низку заходів «Серпневі настанови 2023». Під час підсумкового засідання в роботі освітньої платформи «Трансформаційні процеси в професійній освіті під час війни за участі науковців інституту» обговорено шляхи реформування і забезпечення якості освіти, упровадження змін у системи роботи закладів освіти Луганської області, актуальні питання організації освітнього процесу та професійного розвитку. Особливо відчутною стала підтримка науковців інституту у період релокації закладів професійної освіти. У зв'язку з фактичною відсутністю дохідної частини бюджету Луганської області, регіональне замовлення на підготовку кваліфікованих робітників у 2022 році закладам не було доведено. І лише за сприяння Директорату професійної освіти Міністерства освіти і науки України і особливо Інституту професійної освіти НАПН України та Всеукраїнської асоціації працівників професійної технічної освіти, які порушували зазначене питання на нарадах різних рівнів, завдяки виваженій позиції Луганської військової адміністрації, у 2023 році це питання вдалося вирішити, і регіональне замовлення, хоч і мінімальне, але було доведено до закладів професійної освіти Луганської області. Партнерство Інституту професійної освіти Національної академії педагогічних наук України та Навчально-методичного центру професійної технічної освіти у Луганській області сприяє підвищенню якості освіти, адаптації до непростих умов роботи під час вимушеної евакуації, обміну досвідом, розробці та імплементації інноваційних підходів і підтримці професійного розвитку педагогічних працівників. Така співпраця є важливим фактором збереження регіональної системи професійної професійно-технічної освіти, забезпечує високу її якість та сприяє її відродженню на повністю деокупованій Луганщині. Поряд з цим вона сприяє розширенню можливостей для здобувачів освіти, надаючи їм доступ до передових методик навчання та інноваційних засобів, що сприяють їх професійному зростанню і формують готовність до важкої роботи з відновлення регіонів. Віримо, що невдовзі вся територія Луганської області буде деокупована і у нас попереду дуже багато роботи. Дякую за увагу. Слава Україні!